Товариство, доброго здоров'я, канал «Будні свинобода» на зв'язку. Дякую всім, хто перейшов до цього відео. Залишайтеся разом з нами. Ви всі красунчики. Якщо натиснете вподобайку під цим відео, будете ще більші красунчики. У нас сьогодні, як і завжди, вагон і ще трішки, тому залишайтеся разом з нами. Поспілкуємось, попрацюємо. Так що біжимо працювати. Товариство, відразу і про головне, щоб не тягнути, можна так сказати, кота за хвіст. У нас сьогодні субота, ну а кожної суботи ми разом з вами починаємо робочий день з того, що обговорюємо все те, що відбувається із цінами на живогу, сало, м'ясо. Я в свою чергу розповідаю у найменших подробицях, що відбувається у нашому регіоні, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас хочу попросити всім, кому не складно, будь ласка, перейдіть в коментарі і опишіть все те, що відбувається у ваших регіонах, якраз із всім тим, що я говорив трішечки раніше. Ну а що ж відбувається на сьогоднішній день у нашому регіоні із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо, на півтуші, буквально за календарі у нас 20 квітня 2024 рік. І що у нас стосовно ціни на живу вагу? Друзі, тримається, можна так сказати, тримається ціна на живу вагу в порівнянні із минулим тижнем на тому ж самому рівні, і становить вона на сьогоднішній день 60-65 гривень за кілограм живої ваги. 60 гривень – це поросята м'ясного направлення, вага яких до 150 кілограмів. 63-65 гривень, нічого якраз от не змінилося в порівнянні з минулими вихідними, коштують у нас поросята, вага яких 180 плюс кілограмів. Ціни на півтуші на рівні 105-110 гривень за кілограм. Що ми говоримо про ціни на продукцію свиного походу? Походження в роздріб, тобто сало, м'ясо. Друзі, на сьогоднішній день ошийок на рівні 180-200 гривень за кілограм, на рівні 180 гривень за кілограм, лопатка 175 гривень за кілограм, валик без кістки 185 гривень за кілограм, 50-150 гривень за кілограм. Так що, отака у нас ситуація у нашій улюбленій галузі на сьогоднішній день. Повторюсь, це 20 квітня 2024 рік. Друзі, буду дуже всім дуже-дуже вдячний, якщо ви якраз про те саме напишете у коментарях, що відбувається у ваших регіонах. Ціна продовжує падати, чи більш-менш ціни на живу вагу і на продукцію свиного походження стабілізувалися. Я думаю, як і нам, так і нашим глядачам, підписникам, яким цікава ця рубрика, всі ми вам будемо вдячні за інформацію із інших регіонів України. Ну а ми біжимо далі по робочих процесах. Ну і знову ж таки, друзі, хотілося б почути вашу думку, ваше бачення з приводу того, чи переживає наша улюблена галузь зараз складні і самі складні часи, чи свинарство наше далеке від якби того моменту, яке, ну, і хлопці пишуть іноді в коментарях, і у спілкуванні, коли спілкуємося, там певні проблеми розбираємо. Ну от більшість якби склоняється до тої думки, що свинарство зараз наше на колінах. Хочеться почути вашу думку. Ну а що я з приводу цього думаю? Якраз також хочеться відповісти на деякі питання з приводу того, що деякі з наших глядачів трішечки агресують з приводу того, що Саньок, що це за назви, що ти постійно жалієшся. Друзі, ні в якому разі, ніколи, в жодному відео ми не жалілися, тим паче не опускали руки. Навпаки, я намагаюся таким позитивом в якійсь мірі зарадити вас, підштовхнути для того, щоб якщо у когось є думки і найменше бажання зайнятися свинарством, обов'язково занурюйтесь в цю дуже гарну специфічну галузь. Єдине, що потрібне розуміння, що, ну, тут з голови на небу долари не сипляться, хіба що какани. Значить, що я думаю взагалі з приводу всього цієї ситуації, яка на сьогоднішній день складається в нашій улюбленій галузі. Насамперед, вважаю, що за цією ціною 60-65 гривень, я вважаю, що вона опуститься ще нижче, на рівень 50-55 гривень, і в принципі це будуть реалії сьогодення, тому що те, що я говорив
До цього, ну, от оці оціни 80, 85, 90 гривень. Так, звичайно, нам, людям, які у какашульках довбуться, хочеться все і зразу, заробляти дуже багато, але я повторю, що ті оціни були в якійсь мірі, ну, штучно, можна так сказати, завищені. Все це складалося через те, що велика кількість поголів'я на початку війни поросят вирізалась, африканка внесла свої корективи якраз, і велике поголів'я поросяток вирізалось, створився штучний, можна так сказати, попит на поросят. Разом з тим полетіли в космос і ціни на відгодівлю, ціни на сало, м'ясо. Зараз же свинокомплекси різко підняли поголів'я на своїх господарствах. В принципі, кількість населення в самій Україні менше, тобто безпосередньо прямих споживачів стає менше. Ну і відповідно ціна просаджується. Ну і в цілому вигідно це чи не вигідно, друзі, навіть при ціні в 50 гривень за кілограм свинарство, на мою суб'єктивну думку, буде вигідне. Я думаю, що ми вже разом з вами всі забули ті часи, коли зерно було по 8 гривень, поросята по 1500 гривень, ну і жива вага на рівні там 35-38 гривень за кілограм. І в принципі тоді було надскладно, але тим не менше, за рахунок об'ємів, ті, хто тримали чималенькі об'єми, на хліб все одно заробляли. Я вважаю, що і в даній ситуації саме головне, щоб були руки-ноги на місці, а на кусок хліба ми разом з вами завжди заробимо. Саме головне, повторюю, щоб руки-ноги були на місці, тому що зараз така ситуація, що щось там планувати, загадувати дуже-дуже складно, не знаєш навіть, що буде через хвилину. Але, тим не менше, руки не опускаємо, товариство, рухаємось тільки вперед. З приводу цього також про все, що я наговорив, також буде дуже цікаво послухати, почитати ваше бачення, вашу думку. Ну, а як і завжди, поменше негативу, побільше позитиву, гарних приростів на ваших господарствах. Ну і побачимося в наступному відеоматеріалі уже завтра. Завтра якраз от поговоримо, завтра або післязавтра будемо дивитися і відштовхуватись від того, скільки у нас буде роботи, а насамперед вільного часу. Поговоримо разом з вами про ціни на маленьких поросяток. Так що всім миру, добра, спокою, друзі, гарних приростів, до нових зустрічей. Ану, дотрясуть мамку. Дасть вона їм молочка чи ні? Давай, мамка, молочко, давай. Трясіть, трясіть, вона в нас добра. Давайте, давайте. Да. Три речі, на які можна дивитися вічно. Як тече вода, як горить вогонь і як свиня годує без хвостик. Ану, напишіть мені в коментарях, чи так воно і є, і чи розділяєте ви мою думку. Так що, товариство, п'ємо молочко, набираємо салко на живіт. До нових зустрічей. Ой, добре.